До 35-річчя Славутича в нашому місті було підготовлено кілька виставок, на деяких ми побували і вам рекомендуємо. Краєзнавчий музей Славутича та Чорнобильська АЕС підготував до ювілею міста одразу кілька виставок. У холі на першому поверсі ви можете переглянути виставку значків, медалей, листивок, посвячених нашому місту. А на другому поверсі, в залі, де розміщений великий макет Славутича, ви зможете подивитись кілька десятків фотоальбомів з часів, коли Славутич ще будувався. Фотографії чорно-біле та якісні, начебто щойно з друку. І, гортаючи альбом, створюється враження, що будь-який славутичанин зможе знайти зі свій будинок, але тільки відразу після його здачі. До речі, якщо ви будете уважні, то зможете знайти і дві фотографії того, що так і не було збудовано у Славутичі. Вертолітний майданчик, а також висотка у центрі, стоїть наш білий янгол Славутича. А виходячи з музею, рекомендуємо подивитись у вікна. Там ви побачите фото виставку «Нація нескорених». Серед чисельних відомих фотографій є і стенд із фотографіями Славутича, зроблених 26 березня. Єдине прохання – приходити потрібно чи вранці, чи ввечері. Яскраве світло в день заважає розглянути фотографії. А у загальнобібліотечному інформаційному центрі ви можете подивитись виставку фоторобіт Олександра Купнова «Обличчя Славутича». Фактично, це фрагмент з виставки, яку Олександр підготував до 30-річчя нашого міста. Але тоді вона демонструвалась на другому поверсі ресторанчика «Старий Талін». Кожна фотосесія і кожна фотографія – це контакт і робота двоїх. Це не тільки моя заслуга. Это прежде всего заслуга и того, кого я фотографирую. Моя задача – создать такую обстановку между нами, доверие, чтобы человек раскрепостился и раскрылся, да, и показал себя, какой он есть, снял маски, которые постоянно носит, и не боялся их снять. А моя задача – успеть помять эти моменты, потому что они на самом деле настолько бывают мимолетные, что человек сам не замечает, что он ее снял. Вот. И поэтому я… фотосессии у меня не молчаливые, мы постоянно разговариваем, постоянно шутим, смеемся на какие-то отвлеченные темы, абсолютно разные. Вот. И когда я чувствую, что есть контакт, где-то внутри чувствуется, это как поймать волну у серфингистов. Вот. И это, в общем, классное ощущение и чувство. И когда дома начинаешь перебирать фотографии, ты понимаешь, вот это та самая фотография, вот и это тоже та, которая была поймана на этой волне. А зараз у читального зала сбиться.